Пусти ножа. Его паразит какой-то поедает. Сережа, краснокнижный вид порабощен паразит. Паразитом. Да, слухай. Ужас. Гарный. А я и на него снимал. Черт. Паршива камера для цього. Яка краса. Слухай, так а може це він? Паразит, это он и есть? Ну це чертів горіх. І там чорт живе. Да. Блін, так от чого вони порожні, їх зжирає оця штука. Точно. Що це в нього? Зябри на хвості, да? Я не знаю, я ж не... Не схоже. Блін, може це ще рідкіший, може це... Спробуй зрозуміти. Може це ще рідкіший звір, якого ми оце спустошили його домів. Розумієш, ну, знаючи, що оцей рідкісний горіх. Насправді тут поширений, як не знаю. Так, більше, ніж інші види. Так, ти собі тільки пальці не поріж, бо він, мабуть, міцний. Ну, так, так. Я теж не хочу порізати пальці, але що не зробить заради ботанки. Окей, ладно, хоча б лодку не поріж. Чи вона? Добре, пальці можна їти добре, це вже ліпше. Ого. Ти забий, давай ми ростом продовжимо вдома. Ой, я знову знімаю банку. Ні, та серйозно, ти собі зараз пальців ріжеш. Так. Але я все одно це зроблю. У нас, кстати, під наші хатки такі ж. Серйозно, тут опора нормально потрібна. Він же ж явно... Не можна вилазити, Міш, забий, не треба. Ні-ні, повільно... Чи ти поїсти хочеш? Можна і поїсти. Якщо його повільно різати, то він нормально ріжеться. Дивись, там такий всередині є горіх. Ось воно! Так що, давайте пробувати. Зараз спробуємо. Горіх. Горіх? Ми його, прочитали, його можна, виявляється його їли наші попередники. Наші попередники муку робили, їли його запасів постійно. Повно. Правда, можливо не конкретно цей вид. Дуже смачно. А ну давай, офігенно. Я теж хочу. Зрозуміло. Ми трошки. Так. Зелене. Якщо що, ви догребете додому? Ні. Але вони ж мож потечії. Ні? Ні, я не. Крахмальний смак. Да. Насправді не смачно. Ти ж мені маленький шматок дав. А вдруг он ядовитий? Котя, його їли всі наші предки. Це то, що ви думаєте. Це то. Откуда ви? Тогда ми отравимся. Или нет. Он вкусный. Порти виходные. Ну, всего. Он похож на картошку просто. Там їм писали, що виконував роль картофеля. На, попробуй. Ви руки мирі, ні, насправді, блін, він схожий, середнє щось між горіхом і кокосом. Так, і картоплі, бо там крахмаль відчувається. Ну, да. Та смачно, серйозно. Треба писати відос нормальної якості і виливати в Ютуб. І тегати довкола ботаніки. Він смачнючий. Прекрасно, все. Я щойно доторкнувся до історичної спадщини з палеоліту. І про все це ми дізналися з Вікіпедії. Так.